Шанувати пам'ять загиблого бійця прийшли його побратими. Віталій Трембіцький, який не один день провів поруч із Віктором, каже, товаришували до останнього бою. Батькам, вам тихі слова не можна знайти, але велике вам спасибі за такого сина, вашому осередку за такого побратима. Велике вам дякую. Слава героям! Висадили дерево в його пам'ять, також встановили меморіал кам'яний. Маємо надію, що воно якось буде увіковічнено, і люди, принаймні людям буде нагадувати на фоні тих подій, які вже зараз, смерті людей вже стали буденністю для перехожих. Сподіваємося, воно буде просто нагадувати про те, що були люди, які для них вибороли ту свободу, якою зараз люди користуються. Меморіальну дошку виготовили і встановили за пожертви волонтерів. Найбільш хвилюючою подія була для матері загиблого бійця. На відкритті пам'ятної дошки на честь Віктора жінка не могла стримати сліз, згадуючи про свого сина. Дитина була сп'яна, перехована. Рішив сам піти на схід. Пішов 15 грудня, пішов 15 червня, загинув. Рівно за півроку він загинув. Все дзвонила до нього, спросила, Вітя, де ти? Ні, мамо, я ще у Чепці, я ще не на сході. І в п'ятницю він до мене останній раз дзвонив щось 3-4 рази. Позвонив, каже, мамо, телефони будуть відключені, не переживайте, зв'язуємося вже в понеділок. Більше він не подзвонив. У родині Віктор був старшим сином. Окрім нього, у матері залишився молодший син. Проте біль від втрати не менший.